Космічна рентгенівська обсерваторія Чандра. Chandra X-ray Observatory, CXO. Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору США. National Aeronautics and Space Administration, NASA. Зробила світлину скупчення галактик Ель Гордо. Ель Гордо, SPT-CL J0102-4915. Або SPT-CL J0102-4915. Яке розташоване приблизно за 7 мільярдів світлових років від Землі в сузір'ї Фенікс і є наймасивнішим з відомих гравітаційно пов'язаних систем галактик.